Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. В ефірі новини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. Миколаївський обласний центр зайнятості долучився до комплектації військових частин. Там відбувся черговий ярмарок вакансій. 2000 безробітних запропонували службу за контрактом. Захід влаштували для учасників антитерористичної операції та осіб, які хотіли б служити за контрактом або працювати на цивільній посаді в армії. Серед тих, хто шукає роботу, Сергій Шеміт. В 2015 році чоловік пішов до війська добровольцем. За 2 роки його комісували за станом здоров'я. Нині він перебуває на обліку в центрі зайнятості, де йому допомагають працевлаштуватися. В течение года они меня ведут. В любом случае, если я даже пока не нашел работу, я не чувствую себя оторванным от общества, я поддерживаюсь этим центром занятости, ну, опять же, материальная какая-то поддержка, я уверен, что мы найдем мне работу. То есть я очень доволен этим, то, что нахожусь здесь. Попри висновок військово-лікарняної комісії, Сергій хоче продовжити службу за контрактом. Якщо не безпосередньо на фронті, то в тилу. Я би хотів, звісно, що не розривати вже час, тому що основна моя частина всіх товаришів побратимних, вона мені залишилася ще на фронті. Я був комісіон просто в рішенні ВЛК, лікарняної комісії. І то є мирний час, я як би не предатель. Але я би мог би все одно на гражданки так принести пользу обществу, я уверен в этом. Знайти роботу учасникам АТО та бажаючим служити за контрактом і укомплектувати військові частини Збройних сил України бойовим складом і є основною метою таких ярмарків. Планується привлечь к этому мероприятию порядка 1500 человек, которые стоят на учете в центрах занятости как в области, так и в районах области. Вот, мы привлекли сюда представителей воинских частей десантно-штурмовых войск, центра специальных операций, бойових частей оперативного командування «Юг». Серед вакансій – зв'язківці, навідники, оператори бойових машин, водії, а крім того і фахівці цивільних професій. Для тих, хто не підготовлен, да, і бажає піти на воєнну службу по контракту, да, є учебні центри практично по всім спеціальностям і направленням, де в течение 3 місяців кандидати на воєнну службу по контракту проходять обучення і становяться спеціалістами свого діла. Директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів, такі заходи проводяться систематично, адже питання контрактної служби зараз в пріоритеті. Ми дійсно проводимо величезний захід, він обласного рівня. До нас сьогодні запрошено безпосередньо більше 10 військових частин. Окрім цього, в кожному районі на відеозв'язку у нас будуть присутні представники районних військових комісаріатів, також представники військових частин, і окрім цього, сьогодні ми запросили більше 2000 безробітних в цілому по всій області. Протягом 2017 року фахівці центрів зайнятості Миколаївської області запропонували служити в армії за контрактом понад 12 тисячам незайнятих громадян. З них 153 особи вже поповнили лави Збройних сил України. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Масляну відсвяткувати і добру справу зробити. 16 лютого студенти одного з миколаївських вишів організували благодійну акцію на підтримку свого викладача, а донедавна і співробітника нашої телекомпанії, відомого журналіста Олександра Топчія. Олександр Топчій – заслужений журналіст України, ведучий багатьох телевізійних програм, колишній заступник генерального директора телеканалу «Миколаїв». Наразі викладає в Університеті України, передає свій досвід майбутнім журналістам. Нещодавно стало відомо про його важку хворобу. Повірте, це надзвичайна людина, яка варта уваги, поваги, любові. І він зараз потребує нашої підтримки і допомоги. Давайте ми всі разом йому допоможемо. Очень много ребят, которые у нас учились в институте, он увидел в них какой-то талант и просто отвел их на телевидение и сказал, давай работай. Аби підтримати Олександра Віталійовича, студенти та викладачі влаштували святкування Масляни, де пригощали усіх охочих млинцями та збирали кошти на лікування. Каждый может к ней присоединиться, прийти, бросить денежку в скриньку и взять блин с любой начинкой. Начинки принесли із дому, а млинці випікали просто в університетському буфеті. Майбутній спеціаліст готельного бізнесу Ігор Гончаров розповів, що готувати дуже полюбляє, тому кулінарну частину заходу взяв на себе. Пришлось, звісно, тесто вдома робити, а состоїть воно із яєць, молока, соль, сахар і куркума. Скуштувати млинців прийшли студенти і викладачі університету. Вкусні блінчики, акція полезна. Каждый должен участвовать.
Благодійний ярмарок призначили саме на масляний тиждень, бо масляна символізує сподівання на краще, кажуть організатори. Блин, который напоминает солнце, он все-таки показывает, что не стоит в такие пасмурные дни печалиться, а нужно брать и помогать. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Запобігти, врятувати, допомогти. Під таким гаслом миколаївські рятувальники влаштували акцію для учнів 4-9 класів спеціальної загальноосвітньої школи. У такий спосіб вогнеборці нагадали дітям про правила безпеки життєдіяльності. Миколаївський рятувальник Артем Вагін – частий гість на таких заходах. Він розповів учням про особливості своєї професії. Це і пожежі, і надзвичайні події, ситуації, дорожньо-транспортні пригоди, підтоплення, затоплення, завали, обвали. Заметілі і все негативне, що може бути, ці люди в найкоротші терміни намагаються усунути, якщо таке трапилось. Номер служби порятунку всі знають? Да. За словами рятувальників, в середньому температура вогню під час пожежі сягає 600-800 градусів. Аби уникнути опіки, вогнеборці використовують спецодяг. Його мали чимало змогу приміряти на себе. Курточка засіпається дуже легко, вона на ліпучці і 4 застіжки. Раз, два, вогню. Після перегляду відео про роботу Миколаївської служби порятунку діти вирушили на шкільне подвір'я. Там навчалися за допомогою пожежного рукава та вогнегасника збивати полум'я. Ручок треба витернути. Шлангу треба на вогонь і нажати на ручку. Так. І тоді вийде либо піна, либо вода. Крім цього, малечі продемонстрували пожежний автомобіль. Для наших учнів стало сюрпризом демонстрація пожежної машини і демонстрація того, як ця машина працює. Діти з захватом поставилися до цього виду діяльності, вони відчули себе справжніми пожежниками і поповнили свої знання про те, як необхідно себе поводити в надзвичайних ситуаціях. Наприкінці заходу учні та педагогічний колектив отримали інформаційні листівки, де зазначено номер служби порятунку 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Презентація досягнень у вигляді телевізійних новин. Саме у такий спосіб висвітлили результати власної роботи перед громадою керівники Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Бібліотекар Андрій Алієв сьогодні в ролі ведучого новин. У імпровізованому випуску – підсумки роботи бібліотеки за минулий рік. Перервавшись на спілкування з журналістами, чоловік розповідає, в 2017-му послугами їхнього закладу скористались понад 11 тисяч читачів. Каже, і художньої, і методичної літератури у них вистачає на будь-який смак. На щастя, у нас ситуація з літературою нормальна, нам кожен рік приходять партії нових книжок. І все ж головна задача бібліотеки зараз – це залучити молодь. Перед нами стоїть завдання залучати молодь до читання, тому що ми розуміємо, молодь повинна бути розумною. Для цього тут впроваджують сучасні технології. Створили сайт та інтернет-центр. Цими ресурсами за минулий рік скористалось 58 тисяч відвідувачів. В першу чергу, звичайно, сьогодні це соціальні мережі. Тобто у нас є своя сторінка у Фейсбуці, наш блог є. Тому ми на Ютубі у нас є своя сторінка. Тому ми на всі наші усілякі конкурси запрошуємо не тільки через навчальні заклади, де вони навчаються, а навіть через інтернет. Читачі такі зусилля бібліотеки оцінили. Є багато книжок, которые мне по душе, например, приключения, фэнтези. И самое главное, что здесь есть компьютерный класс, где можно найти ответы на все вопросы. Також у бібліотеці організовують різноманітні заходи та флешмоби. Успішним проєктом стали щорічні квести вулицями Миколаєва. Руслана Сантар двічі брала участь у пошуках. Минулого року її команда перемогла. Саме такі квести, вони допомагають більше дізнатися, саме, які цікаві місця знаходяться в нашому Миколаєві, якусь саму історію. Це дуже зацікавлює як студентів, так, напевно, і школярів. Працівники бібліотеки обіцяють і цього року організувати багато креативних заходів, які зацікавлять читачів. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Наступний випуск дивіться о 19:00, тоді і побачимось.